Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо останній розділ нашого підручника – це алгоритми і програми. В шостому класі у нас ще пропедевтика програмування, скретч-подібні середовища, але пропедевтика дуже важливих понять. Перший параграф з цього розділу – це 14-й об'єкти та події. Отже, це пропедевтика основ об'єктно-орієнтованого програмування. От, починаємо ми з об'єктів в житті, потім поступово переходимо до програмних об'єктів і, зрештою, до об'єктів у програмуванні. От, ну от завдання 1. Є у нас справа зверху, бачите, два об'єкти. М'ячі, м'яч для регбі і тенісний м'ячик. Треба їх назвати, перелічити їхні властивості та значення цих властивостей. Ну, а зліва, для прикладу, ось на екрані монітора порівняння двох об'єктів, яке ми виконуємо, коли купляємо товари в інтернеті. Набори олівців, які там є властивості, які їхні значення, по аналогії треба заповнити табличку і зробити висновки. Що таке об'єкт, спробуйте сформулювати. Ну, насправді, знов-таки, згадуємо структуру нашого підручника, відповіді на всі ці питання є через кілька сторінок в рубриці «Запитання і відповіді». Що таке властивість об'єкта, що таке значення властивості об'єкта. В другому завданні, дивіться, у нас є три пристрої пам'яті, треба назвати кожен з них і дати загальну назву групі об'єктів. Тобто ми потихеньку підводимо до поняття класу. Хоча його немає в програмі, але загальна назва – це фактично назва класу об'єктів. Ось, загальна назва – це пристрої пам'яті, ну а назви власні кожного об'єкта – це флешка, зовнішній вінчестер, SD-карта. І доповнити текст, кожен об'єкт має назву, назви бувають загальні та власні. І переходимо до наступного аспекту. З об'єктами стаються що? Події, які змінюють значення властивості цих об'єктів. Да? Тобто, що, який комплекс понять пов'язаний з об'єктом? Це властивість, її значення, подія і дія цього об'єкта. Да? Ось це все опрацьовується в цьому параграфі. Ну, далі в цьому ж завданні ми поступово розкриваємо, да, ось це квіточку цього об'єктно-орієнтованого. Дай відповіді на запитання. От зображений тенісний м'ячик. Яка подія зараз відбудеться з тенісним м'ячиком? Так? Тобто він вдариться об ракетку. Які властивості об'єкта м'ячик буде змінено? Ну, там швидкість польоту, координати в просторі. Ну, хай діти здогадаються. П'ятий пункт – це вже переходимо до програмних об'єктів. Поки що в середовищі операційної системи. Так? Там створили новий об'єкт, папку. Ось, ну і відповідно висновки, що таке подія, які події можуть статися в програмах, що може трапитись внаслідок настання подій. Цікаве завдання номер 3, дивіться, в графічному редакторі Paint перемісти в інше місце фрагмент малюнка. Назвів 8 подій, які відбуваються під час цього процесу. 8. Ну невже там 8 просте переміщення? Давайте порахуємо, подивимося. Ось у нас їжачок є, так? От, значить, ось це початкове положення. Щоб перемістити, що ми виконуємо? Дивіться, спочатку підводимо курсор кудись от зліва зверху від їжачка. Це перша подія, от переміщення курсору. Друга подія – натискання кнопочки миші. Третя подія, коли ми з затиснутою лівою кнопкою тягнемо курсор. Це третя подія. Четверта подія, відпускаємо його. Творюється така рамочка. П'ята подія, коли наводимо курсор всередину рамочки, змінюється його вигляд. Шоста подія, натискаємо кнопочку. Сьома подія, тягнемо їжачка. Восьма подія, відпускаємо. Ось такі 8 подій. Да? Тобто насправді в об'єктно-орієнтованій програмі Paint всі ці події, вони опрацьовуються. От, важливо, щоб дитина побачила
відчула, що таке об'єктно-орієнтована програма, склалося уявлення, як вона працює, що таке події, як вони опрацьовуються. Йому треба ще назвати, дитині треба назвати, які дії виконує програма Paint після настання кожної події. Ну, далі ми переходимо до середовища Scratch, які там є об'єкти, це спрайти, це власне сама сцена. От, образ спрайта – це теж об'єкт. Ну і просимо дослідити групи команд події та датчики, назвати 10 подій, на які можуть реагувати спрайти. Да, там їх теж досить багато. Ну і от цікава от задача, да, звичайно, що ми підходимо поступово від таких більш теоретичних питань до задачі. Це створити просто об'єктно-орієнтовану програму. Але дивіться, ми не формулюємо навіть текстово, що власне має робити ця програма. От, а показуємо її у вигляді схем. Взагалі, от, дуже важливо правильну парадигму от в цьому саме параграфі, от в цей момент закладається, ми маємо дітям давати правильну парадигму програмування. Тому що часто, ну от я знаю, серед вчителів інформатики поширена така от парадигма, що прототипом програми є алгоритм. От він виконується від слова початок до слова кінець, і ось це і є така от собі програмка. Ну от, насправді це не так. Ось малюночок на сторінці 122, зліва знизу ви його бачите. Як виглядає сучасна об'єктно-орієнтована програма? Це не один алгоритм. Це середовище, в якому є набір об'єктів, з кожним з яких пов'язані певні події. А з кожною подією пов'язаний алгоритм, за яким ця подія опрацьовується. Так? Тобто, з об'єктом 1 пов'язані події там 1-2. У разі настання події 1, один алгоритм виконується, в разі другої події, другий алгоритм. З об'єктом 2 і так далі. Тобто об'єктно-орієнтована програма – це не один алгоритм. Це багато алгоритмів маленьких, може не дуже маленьких, кожен з яких прив'язаний до події, подія прив'язана до об'єкта. Це от така от більш складна структура. От, звичайно, що основний предмет теми алгоритми та програми – це якраз створення алгоритмів і програмування їх, переклад мовою програмування. Але підґрунтя під цим має бути методично правильним, науково правильним. Тобто маємо казати, як, що насправді являє собою програма. Ось таке от об'єктно-орієнтоване середовище. Так от, от, згідно з цією схемою, тут розписана та програмка, яку учні мають створити. Є у нас три об'єкти. Кіт, телевізор, ну і об'єкт сцена, власне кажучи. І от кожен з них реагує на певні події. Ну от сцена, там просто коли натиснути зелений прапорець, має встановлюватися тло сцени. Окей. Спрайт кіт, подивимося, на дві події реагує. Коли натиснути зелений прапорець, він має переміститися в початкову точку, отут зліва знизу, і потім рухатися в напрямку спрайта пульт керування. Ну, сцена стандартне тло скречу, спрайт кіт стандартне, а пульт керування телевізор можна завантажити з електронних матеріалів до підручника, там є ці зображення. І друга подія. Коли кіт торкнувся спрайта пульт керування, він має надіслати повідомлення. Хто реагує на повідомлення? Спрайт, телевізор. Коли отримане повідомлення, він змінює образ. Тобто, дивіться, дитина повинна спочатку сформулювати словесно, а що, власне, виконує ця програма, виходячи з отакої об'єктно-орієнтованої її схеми. А що вона виконує? Ну, очевидно, вона демонструє, кіт підійшов до пульта і ввімкнув телевізор. Да? Телевізор з сірого став ось такий ось з якимось зображенням. О, дитина має це зрозуміти, тобто проаналізувати схему. От починає відчувати схему об'єктно-орієнтованої програми. І потім, звичайно, запрограмувати.
От. Ну, програмується достатньо просто. Це от інша вже програмка. Ось, значить, що у нас там? SpriteKit реагує на зелений прапорець, по-перше. Значить, що він має? Ну, в початкову позицію переміститись, це я, от сюди припустимо. І ковзати в напрямку пульта. Ось так. Коли дійшов до пульта, то він має надіслати повідомлення. Ну, дійшов до пульта він коли? Ну, очевидно, тоді, коли завершилась команда ковзати, то він і дійшов. Сталася ця друга подія. Тепер, як реагує телевізор? Телевізор, коли отримує повідомлення, він має змінити образ. Де тут у категорії вигляд, ось змінити образ на телевізор 1. Запускаємо програмку. Ось так вона діє. Кіт підійшов до пульта і вимкнув телевізор. Ось. Ну, рубрика запитання-відповіді, да, про яку я згадував, де все це розглянуто. Всі питання, які ми здаємо, тут на них є відповіді. Рубрика «Перевір себе». Ось рибка, перший рівень, нагадую, у нас за пірамідою Блюма все класифіковано. Перший рівень – це там або знання, або розуміння в цьому параграфі. Що для зображеного об'єкта може бути подією, дією, властивістю та значенням? Очевидно, забарвлення плавців – це властивість, червоний – це значення властивості, наближаючий хижак – це подія, пливти геть – це дія об'єкта. Друге завдання – треба за виглядом програми, є готова об'єктно-орієнтована програма, три об'єкти, і кожен з них виконує маленький алгоритм. Сказати, що відбувається, як ця програма діє. Ну, подивіться уважно, можете подумати, що там відбувається. Цікаву гру треба створити. От, наступний рівень – це створення. Да? Гра в квача. От, чотири спрайти, вони рухаються по колу, один одного торкаються, надсилають повідомлення і тоді рухаються до наступного. Справді, ну, така нескінченна гра виходить. Давайте подивимося, як вона діє. Натискають зелений прапорець, котик іде до їжачка. Коли торкається їжачка, то їжачок надсилає йому повідомлення. Їжачок рухається до крабу. Краб, торкнувшись крабу, надсилає йому повідомлення. Краб, отримавши повідомлення, рухається до песика, надсилає повідомлення. Песик, отримавши повідомлення, рухається до котика і так далі і по колу. Тобто 4 надсилається повідомлення, і кожен зі спрайтів реагує на своє повідомлення. Ну, виходить така от гра в квача, спрайти торкаються один одного і відповідно рухається до наступного спрайту. Ну, така от цікава, живенька гра, але яка от на це об'єктно-подійно орієнтоване програмування, воно дуже гарно на ній опрацьовується. Наступний параграф – це вкладені цикли. Ну, взагалі, далі в 6 класі розглядаються вкладені алгоритмічні структури, тому що просто алгоритмічні структури були розглянуті в 5 класі. От. Ну, які є варіанти? Є вкладені цикли, є вкладені розгалуження, а є розгалуження вкладені в цикли, так? Там четвертий варіант – цикли вкладені розгалуження, ну, це вже така екзотика більше. Так от, вкладені цикли, як їх опрацьовувати, яка методика? Ну, найкраще, наприклад, орнаментів, так? Тому що, якщо орнамент складається з елементів, кожен з яких вже малюється в циклі, а сам орнамент – це повторення циклу, да? Ну, то це буде цикл в циклі, відповідно. Ну, і тут завдання номер 2, на прикладі такого простого орнаменту хвильки опрацьовується ця методика створення програм складеними циклами. І є три питання. От, зверніть увагу, ось тут, от, да? Трохи нижче середини сторінки. Щоб намалювати цей орнамент, дай відповіді на такі запитання. Перше, чотири питання навіть. З повторення якої базовою фігурою твориться орнамент? Ну, це лінія. Просто так. Опиши алгоритм малювання базової фігури. Але не одна лінія, а дві.
Тобто одна лінія в одному напрямі, друга в другому спрямована. З однієї такої лінії орнамент ще не утвориться. А от з такої галочки вниз, вправо вниз, вправо вгору, от таку галочку повторюючи, утворимо орнамент. Алгоритм малювання зрозумілий, да? Тобто рухайся, поверни в напрямі там мінус 45 градусів, рухайся там на 20 кроків, поверни в напрямі 45 градусів, рухайся на 20 кроків. Третє, які дії потрібно виконати, щоб перейти від малювання однієї базової фігури до малювання іншої в тому ж ряді? Від однієї галочки до другої. Повернути треба, да? От він рухається так, так, а потім повернути має. Ось. І четверте, що потрібно зробити, щоб перейти до малювання наступного ряду фігур, коли завершимо малювати попередній ряд. Ну, треба там підняти перо, повернутися в якусь початкову точку. Ось. Поетапно, як завжди, ми допомагаємо учневі, тобто підказуємо йому, що робити. Але він має до кожного кроку дійти самостійно. Да? Ми йому кажемо, куди рухатись, але ніжки переставити він має власноруч. От. Ну і потім подібні всякі задачі. Ялинки, коли багато ялинок, так само. А коли цілий ліс ялинок, багато рядів ялинок, так це три рівні вкладеності циклів. Там. Така квіточка шестикутників, чотирикутників, трикутників. І всякі-всякі орнаменти на скретчі, в блоклі, на код.орг два рівні пропонуємо пройти. Ну, абсолютно в різноманітних середовищах. У нас в полі на багато середовищ ми орієнтуємося не тільки на скретчі, а на інші блочні середовища програмування і на мікрокомп'ютери, які емулюються в Make.org, і на Code.org, власне, сайт, і на середовище Blockly, і все це в комплексі, ну, тому що кожне середовище, вони свої аспекти краще висвітлює і дає можливість виховувати. От, ну, вкладені цикл, коло малюються по циклу. От, а орнаменти, скіли, які складаються, це вже буде вкладений цикл за означенням. Ну і так далі. Значить, 16 параграф, вкладені розгалуження на прикладі гри Blockly пташка. От можемо зараз перейти на цей рівень. Так, відкриємо от Blockly пташка, пропонується рівень 6 і вищий. От, ну ми підказуємо учневі знову. Дивіться, от завдання 2, розв'яжи гру Blockly пташка. Значить, в цій грі програмується рух пташки в кожен момент часу. Тобто кожен момент часу пташка виконує ту програму, яку ви напишете, той алгоритм, який ви напишете. От. От подивіться, от вона має схопити черв'яка, а потім повернутися з ним в гніздо зі здобиччю. Як має, за яким алгоритмом має діяти пташка. І от ми отут от на такому прикладі якраз розкриваємо цю сутність складених розгалужень. Опиши словами, дивіться тут, алгоритм польоти пташки за схемою. Якщо, то летіти в напрямку. Інакше, якщо, то летіти в напрямку, інакше летіти. Оце вкладене розгалуження. Якщо учневі важко повністю здогадатися, то знизу є три варіанти алгоритму, один з них правильний. Ось. Ну давайте подумаємо. Перше, що напрошується. Якщо немає хробака, то очевидно летіти в напрямку туди хробака. Ну це в блоклі 345 градусів. Там. Напрямки ми в першому завданні згадуємо ось тут, які напрямки що означають. Напрямок Г – це 345 градусів. Окей. А якщо є хробак, то тоді ми можемо сказати однозначно, яку дію ми виконуємо, коли він вже є? Ні, не можемо. Бо пташка не може перетинати бар'єр, ось такий, да, сірим позначений бар'єр, вона його має облетіти. А значить, вона не може від хробака до гнізда по прямій рухатись.
Якщо є хробак, то ми не можемо однозначно сказати, що нам робити. Нам треба ще одну перевірку виконати. Ще одну умову перевірити. От якщо вона рухається по траєкторії, зображеній червоними стрілочками, то очевидно, що вона має перевіряти, чи координата Y менше 80, чи ні. Якщо вона менше 80, то летимо вгору. От. А інакше летимо вліво. Це 90 градусів і 180. Вгору 90, 180 вліво. В Блоклі правильні кути, як в математиці, в тригонометрії. В скретчі вони переплутані. Там 0 замінено на 90 чимось. Ось. Ну, тобто, ось така буде програмка. Дивіться, якщо скласти. Якщо немає хробака, то напрямок. Ось так от вказуємо напрямок сюди. І потім ми там пояснимо, як це робити. Інакше якщо. Да? От з'являється блок інакше якщо. От, інакше якщо Y, ми вже з'ясували, що там має бути. Інакше якщо Y менше 80, то летимо вгору. Напрямок вгору, 90 градусів, правильно. Добудовуємо блок, інакше напрямок вліво, тобто напрямок 180 градусів. Запускаємо програму, ось тут підсвічуються блоки, які зараз виконуються. Да? Летить вгору вона, долетіла до 80 по Y, полетіла до гнізда. Ну, в блоклі відображується в кінці JavaScript. Код ми його не вчимо, але ну, уявлення теж корисно мати. От. Ну і далі ускладнюється трохи. От сьомий рівень, восьмий рівень можете розібрати. Ну, цікавий дуже десятий рівень, але ми пропонуємо тільки як задачу підвищеної складності, зірочку. Дев'ятий, десятий рівень – це не для всіх. Це не можна від учнів вимагати, це для таких особливо продвинутих. Ну, але, думаю, вам буде дуже цікаво порозв'язувати. Зайдіть на цей сайт і потренуйтеся, попробуйте. Ось. Значить, в 17-му параграфі розглядаються розгалуження, що вкладені в цикли. Так? Це у нас теж чудово опрацьовується в грі Блоклі Лабіринт, знов таки з рівня 6 і далі. Ось. Ну давайте, щоб зрозуміти, як у нас відбувається от цей тип задач, що воно собою являє, повернемось, перейдемо до категорії Лабіринт і перейдемось на рівень 6. Так? От цикл у нас повторювати доки не. І нам потрібно здогадатися до інваріанту. Тобто на кожному кроці чоловічок має виконувати ті самі дії. Але це будуть дії з розгалуженням. Да? Тобто він не може лінійно одну ту саму дію виконувати. Це було вже в 5 класі. Це там рівень 5 і нижче цієї гри. А тут кожного разу він має щось аналізувати. Тобто алгоритм той самий він виконує, але виконання чи невиконання умови приводить до його руху в різних напрямках. Ну давайте подумаємо. От якщо тут закручено так все вліво, то яка це може бути дія? Якщо шлях ліворуч, то, мабуть, треба повернути ліворуч. І крім того, завжди можна рухатися вперед. Да? Запускаємо програму. Дивимось, як чоловічок аналізує, якщо є шлях ліворуч, повернув. Ну, так він буде по колу от, рухатися туди, дійде до фінішу. Так? Тобто дитина починає відчувати, це дуже корисний сайт Блоклі, дехто вважає його за складним, от, але там рівні є. Ну, не виходить на 10-му, 9-й, 8-й, 7-й. Робіть. Бо він якраз саму суть методики от,
на нижчих рівнях просто логарітмічних конструкцій, на вищих рівнях вкладених логарітмічних конструкцій дає можливість опрацювати. Да? Ну, от складніший такий варіант. Але тут очевидно теж, тут він має постійно направо повертати. Якщо є шлях направо, повертай направо. Інакше, ну і завжди рухайся на один крок вперед. От, може, восьмий буде цікавішим. Да, тут він вже повертає вправо і вліво. Давайте спробуємо ось це побудувати. Значить, якщо є у нас шлях попереду, то рухайся вперед. Можна виконати ще одне, якщо. Якщо у нас є ліворуч, то повертай ліворуч. А якщо у нас є шлях праворуч, то повертай праворуч. Давайте подивимося. От він перевіряє багато умов, але рухається, повертає вправо і вліво. От. Ну, теж насправді не складний алгоритм, але дитина має здогадатися. Ось так ми крок за кроком допомагаємо дитині пройти через сайт-блок, ну, до 9 рівня. Знов таки, 10-й він дається як завдання підвищеної складності, там це не обов'язково. Ось таким очі. От, ну, значить, власне кажучи, це все, там багато ще інших цікавих задач, вже не будемо розбирати, безпосередньо в скречі на аналіз умов в середині циклу. І параграф 18, це вже проєкт. От, це вже такі комплексні проєкти, проєкт «Ювелірна справа», комп'ютерні ігри, полювання на бегемотиків. Теж дуже цікава гра, можна запустити її за цією адресою в YouTube. Ось, і ми перетворюємо не слона, не муху на слона, а навпаки, бегемотика на муху. Там вони літають, і, значить, поки всі 10 бегемотиків, які з'являються, ви по них не поцілите, і не вбиваємо ніякої жорстокості, а вони просто зменшаться в розмірі, поки не стануть маленькими. От, ну і інші деякі ігри. Основи тестування програм, теж на прикладі дуже простої програми з невеликою помилочкою, треба ось такий орнамент намалювати, виходить щось інше. Що треба змінити? От, програма є, нібито, але там щось треба виправити. Дівчинка пропонує методику, давай перевіримо, як виконується внутрішній цикл окремо, тобто як малюється один ряд вишенок, чи правильно він малюється, ягідок. Ось. Ну, ось така от методика проблемно орієнтована, орієнтована на діяльність. Дуже рекомендую попрацювати, виконати завдання з підручника, попрацювати на сайті Blockly, ну там дійсно цікаво навіть дорослим. Тобто задачі не ранжовані за складністю, від достатньо простих до далеко не тривіальних. Що ж, дякую за увагу, треба вам ще пройти невеличкий тестик. Бажаю вам успіхів, щасти і бажаю, щоб ви працювали з нашими розробками. На все добре.